Телерадіокомпанія «Лтава» представляє фільм Оксани Гордійко. Зазираючи у майбутнє. Це скарб. Ти розумієш, Лоро, скільки років, нарешті, це вона. Як же довго я тебе шукав. Вона безцінна, вона безвимірна. Тут якась історія, це як любов. Це більше, ніж любов. Це те, що повертає у пам'ять, і те, що веде у вічність. Вічна любов буває? Ще як буває. Повторюючись по спіралі, вона не відпускає, вона обдаровує, вона винагороджує, вона розриває серце ніжністю, вона вчить відчувати на грані можливого, вона випробовує спокусами і красою. Вона спалює полум'ям, вона пробуджує генія, того, хто присвячує себе своєму часу, того, хто сяє полум'ям своїм сучасникам, хто несе красу. Але ж Сомерсет Мем сказав, справжня краса породжує біль. Знаєш, Лоро, можна завмерти перед живописним полотном, можна розплакатись під звуки скрипки, але так і не збагнути, як вони змушують щеміти наше серце. Талант, мистецтво – це і є та вічна любов, яка частково нагадує святість. Сонячне світло, яке лється до нас і все оживляє, на самому сонці являє собою страшні вибухи енергії, сплески і вихори вогню. Такими є серця святих і геніїв творців. Вони лють нам тепло, щоб пробуджувати нас. Але чи знає хто, в якому болі і в боротьбі народжуються шедеври? Одначе ця краса на рані душевного болю і очищає нас. Як іскра є, то буде й полум'я. Полум'я Дениса Городничого. Ви знаєте, який присмак має час? Ніжної юності травневого вечора на губах, черепучо-маслинової терпкості можливостей втрачених літ. Який він час? На запах, дотик, звук. Ви пробували пізнати і спіймати його магію. Магію, що дарує внутрішню гармонію поза безумствами світу. Воістину, це під силу лише обраним. Тим, хто приходить в смутні часи, щоб без зайвих слів осяювати і обігрівати, і повертати нам самих себе. Кожне нове покоління залишає нам людей, які пам'ятають про помилки людства, і які здатні відкрити наново наші очі і наші серця. Вони володіють неймовірним даром слухати голос світу, а потім перетворювати творчий хаос Всесвіту у поетичний космос. Світ
ми можемо побачити лише своїми очима, тим більше лише своїм серцем. Денис Городничий, живописець, художник, ім'я якого нині уже більше знане шанувальниками мистецтва поза межами рідної землі, аніж у себе вдома. Митець, який виріс в атмосфері теплого, п'янкого, вічного, гордого, співучого і пісенного, в атмосфері, що подарувала людству безсмертні імена Григорія М'ясоєдова, Миколи Ярошенка, Павла Горобця, Андрія Серпутовського. Митець, який ще буде названий особистістю неповторною і непідмінною, впише свій яскравий рядок в пробудження людської свідомості. Митець, на полотнах якого зупиняються дорогоцінні хвилини часу. Він не пише картини. Він затамовує у них миттєвості з вишуканістю, витонченістю, глибиною і багатогранністю, з власною філософією. Його роботи заворожують і підкреслюють крихкість нашого тлінного світу. Вони дихають далекими, дитинно-безмежними спогадами, яких нам не спіймати ніколи. Мені було там 3 роки, з бабусею йшли через поле садочка. І снігу тоді було дуже багато. І то дійсно були ті часи, коли сугроби могли бути вищі мого зросту. Я пам'ятаю, йшов, і я нічого не бачив, основно навколо, здавалося, просто було темне зоряне небо і сніг, і рука бабусі. І мені здавалося, що наче в дитинстві і сніг хрустів гучніше, наче він по-іншому хрустів. Його картини з ефектом 5D. Вдивляєшся у них і відчуваєш, як по тілу повзе промінчик сонця. І відчуваєш пахощі чебреців із гіркуватим присмаком полину. І чуєш звуки літа. Його роботи мають неймовірну здатність занурювати глядача у свій світ і лікувати душу. Вони випромінюють неймовірну силу, що зриває з людини усе надмірне і невластиве, і підіймає тебе, справжнього, над суєтою цього світу. Денис Городничий народився у творчій родині. Батько – архітектор, мати – актриса театру «Ляльок» дарували йому дитинство, наповнене радістю і відкриттями. Та й муза, поцілувавши його лівицю, невідступно стояла поруч. Бо як же пояснити самостійно прийняте рішення, коли без відома батьків записав себе у художню школу? І те, що бажання малювати не полишало ні на мить. А потім вже доходило до того, що колись так захотілося малювати, а було ні на чому малювати. Я почав шукати, на чому ж можна було, щоб було б не шкода. Знайшов книжку одну стару. Така думаю, ну, хоча б цю, і батьки не будуть ругатись. Ну, в принципі ж не просто так, да. І вирвав з неї, в неї була така товста обкладинка, з такого, така картонна. І я намалював зиму тоді на ній. Було таке. Бувають, звичайно, такі дні, коли ми розуміємо, що цей день ми ніколи не забудемо. Але в основному людина переповнена щастям і радістю, вона не думає про те, що вона буде згадувати колись цей день.
Все відбувається саме собою. Був дуже особливим. З самого народження він був якимсь незвичайним. В нього був дуже погляд такий не дитини, а наче вже дорослої людини, хоча він був маленький. Мій чоловік навіть казав, мабуть, буде якимсь чиновником, начальником, головою колгоспу. І він дуже був самостійним. З раннього дитинства, навіть з 2, з року, от, в нього була якась тяга до самостійності. Він от хотів робити те, що йому ніколи не можна було нічого приказати, сказати, зробити. От він не міг, не хотів, не сприймав. Дуже самостійним. І радісним був. Був філософом з дитинства. Завжди він щось таке казав, що я навіть часто мене дивувала, що така дитина, може, якісь пророцькі в нього були. Він щось бачив таке, чого ми не бачили, дорослі. Фрау Штальбаум, добрий вечір. Ось поспішає до нас іще один новий рік. Прийміть мої вітання, фрау Штальбаум. Тік-так-трас. Мабуть, найяскравіший був страх і от такий спогад. Я тоді зрозуміла, як люди можуть навіть померти від того, що трапилось щось з твоєю дитиною. Як він 2 роки самостійно пішов в театр ляльок. Чомусь він так вирішив, я піду до мами. І не додому він пішов, хоча гуляв там з друзями у дворі, а пішов в театр сам. Я вийшла, а люди, які там гуляли, кажуть, а він пішов додому. Він сказав, я пішов до мами. Я говорю, та вдома ж його немає, я ж з дому йду. Почали шукали 3 години. Міліція скрізь шукала, а він пішов в театр. І коли ми його знайшли, от я тоді ще б чуть-чуть, і я, мабуть, померла б. У мене зі мною щось створилось. І оце наскільки до цих пір мене дуже-дуже потрясло. Таке було потрясіння, це почуття, як ти губиш свою дитину, її немає, чи з нею щось трапляється, це дуже страшно. Коли я просто дивлюсь на маму з папою молодими, це для мене як зіркова родина. От, я розумію, що можна в цьому світі мати таку справжню, люблячу родину, де мир, злагода. Для мене це як надія для мене на майбутнє, що дай Бог і у мене буде така родина. Як мама, я не хочу, щоб там якісь пафосні речі казати. Я його творчість люблю. Люблю його картини. Він завжди зі мною показує їх, поради, підказки, чи як ти відносишся. Інколи я щось таке скажу, що, може, не скажу, що він на мене сердиться, але не хотів би, може, цього почути. Я відверто кажу. І дуже люблю його. Деякі картини, яких і немає там у других людей вже,
А мені б хотілося, щоб вдома, ну, звично, вдома ж всі неможливо, щоб всі були вдома. Вони як маленькі діти, ранні роботи, мені ближчі. Десь там імпресіонізм, щось таке, також дуже подобається. Ну, більш зрозумілими його от класичні такі твори. Його талант, художній світогляд формувався у полтавських викладачів. Нині ж сотні робіт розлетілися по світах. Полотна Городничого сьогодні зберігаються не лише у художніх музеях та приватних збірках України. Картини майстра знаходяться у Сполучених Штатах Америки, Канаді, Китаї, Англії, Німеччині, Болгарії та Росії. Денис першу свою дипломну роботу освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр виконав в кераміці. Гарна дуже робота, професійна, технічна, образна така робота. А ось уже роботу рівня спеціаліст він виконав в живописній техніці олійними фарбами серію робіт пейзажів Полтавщини під керівництвом доцента Павла Івановича Волика, заслуженого художника України. І, по суті, Павло Іванович так віддав йому таку професійну путівку в живописний світ. Є такий вислів в спорті, в боксі конкретно, кажуть, відпустити руки. От зараз він відпустив руки свої. Да. У нього така легка манера виконання, техніка така з'явилась філігранна. І для нього, по суті, нема секретів в таких живописних прийомах, техніках. Любий сюжет він бере і з нього робить гарну картину. Багато присвячує він роботі на пленері. Я й не раз його зустрічав, і він і до мене не один раз заходив до мене на дачу, коли писав етюди на околицях, там підопічною. Так що він обходив тут всі місця такі цікаві, живописні Полтавщини, обійшов самостійно, бере білет там чи до Опішній, чи до Решетилівки, чи в сторону Кобиляк, а потім звідти з етюдником виходить, іде пішки, шукає мотиви, сюжети, стає і пише. Це, я скажу так, не кожен відважиться з художників сміливо так виходити один на один з природою, незважаючи на погодні умови, зима, осінь, там, дощ, сніг. Дениса нічого не зупиняє. Більше, мабуть, я люблю вечір, особливо літній вечір. Це щось просто сказати неймовірне, це нічого не сказати. Це як такий невтримний момент, який ось наче зараз він є, і вже через якусь мить, вже просто лічені якісь хвилини буквально, він зникає. Він весь час змінюється, він не однаковий. Ввечері дійсно можна побачити рух часу, і тим більш дуже стрімкий рух часу, як життя. Мені дійсно подобаються саме ті пори року, коли перехід від одного до іншого. Звичайна зима, вона безмежно просто досконала своєю чистотою. Коли я дивлюсь далеко за обрій, коли просто дивлюсь на блискучу річку, коли я чую шум вітру, як вітер гуляє полем, як він колисає трави. Такі моменти, дійсно, я себе відчуваю вдома. Сьогодні Денис Городничий уже сам навчає творчому баченню своїх учнів. Він – викладач Полтавської дитячої художньої школи. Це була дуже здібна дитинка. Як знаєте, от бувають діти різні, одні щось можуть, другі не дуже. В нього, щоб не сказав, воно завжди в нього буде так виконано, як ти цього сам бажаєш. Я навіть пам'ятаю всі його роботи. От пишеш натюрморт, він підходить таким способом, що потім дивуєшся, як ця дитина змогла.
От я хочу показати його роботу. Це Денису може років 15 було. Коли дивишся очима художника, ти бачиш, скільки він отут може зробити сірих відтінків. Не кожна дитина це може зробити. З ним завжди легко. Це та людина, в якої сказано, зроблено. Талант його не будемо заперечувати, він очевидний, але 80% успіху – це працелюбність. Діти люблять і поважають Дениса Андрійовича і навчаються в нього такому творчому підходу, і кращі якості його, за приклад, беруть, які в нього є. Та риса, яка є в Дениса Андрійовича, це саме небайдужість. Він ніколи не залишається байдужим. Кожен вчитель, він повинен і надихати своїх учнів також. Денис Андрійович вважає, що в кожну роботу і все, що робиш по життю, обов'язково потрібно вкладати свою душу і свої почуття, які справжні. Все-таки людина має в цьому житті більше дати, ніж взяти. Дуже добре, коли людина це може усвідомити і коли вона живе за таким принципом. Щоб оцінити красу картин, достатньо вміти відчувати. Від написаних полотен Дениса Городничого наша совість набуває тієї гостроти, коли говорить з нами про все на світі, про все, що потрібно знати. Буває, зробиш добру справу, і від цього тебе нестримно переповнює радістю. Коли ти допоможеш комусь, така щира радість. І там вже навпаки, я просто стаю вдячний тій людині, яка мені дала змогу допомогти, зробити щось корисне. Такі моменти теж безцінні. Ми повинні не забувати про те, що ми не можемо бути впевненими, чи буде у нас завтра. Ми живемо сьогодні, і єдине, що ми маємо, це сьогодні, і навіть не те, що сьогодні, а ми маємо зараз, тут і зараз. І дуже важливо це цінувати і кожен свій день жити як останній. Про це, можливо, важко думати, але дуже важливо. В основному, звичайно, це віра. Те, що взагалі якби і життя тут не закінчується, життя як школа. Найпереламнішими моментами це коли твої близькі і рідні люди знаходяться на межі між життям і тим, що лежить за його межами. І мало хто може впевнено сказати, що саме там знаходиться. Тут все звично, тут ми знаємо, як все влаштовано, а як там все. Коли наші близькі люди, і коли просто вони уходять з цього життя, то мені здається, це є найтакий переламніший момент, щоб інакше вже просто подивитись на життя. Тільки тоді, коли ми втрачаємо щось, ми дійсно розуміємо, як ми до цього відносились, що воно для нас значило, що саме для нас значила ця людина. Просто коли ми втрачаємо людей, близьких і рідних, ми розуміємо, що кожна така втрата наступна, вона залишає нас все більш одинокими. Все-таки уходить рід. Розумієш, що всі ці покоління, вони жили для того і все робили для того, і любили, і будували, щоб дати життя наступним поколінням. І просто чим далі ти відчуваєш більшу відповідальність на собі, і я би розумів, що це просто величезна кількість поколінь, вона сконцентрована зараз в тобі самому. Тобто все, що було у них найцінніше, найважливіше, дійсно те, що варте було того, що вони пережили. Кожне покоління мало свої радощі і сум, але все ж таки вони віддавали краще. І ти розумієш, що от зараз на тобі лежить оця відповідальність за ці покоління. Все, що вони вклали в тебе, ти маєш передати далі. Саме якби розуміння цього, воно змушує дійсно, якщо змінювати щось в собі, то змінювати тільки на краще. І якщо зберігати в собі, то зберігати теж тільки найкраще, справжнє, людське та зернятко, яке колись передасиш наступним поколінням, своїм дітям.
Бачите, людина, на мій погляд, приходить у цей світ вже для якоїсь справи. І добре, якщо вона знаходить себе, хто вона у цьому житті. Ну, от Дениса, я так вважаю, що він уже у стінах навчального закладу, він вже знав, ким він хоче бути. Не тільки аудиторне заняття, а він приносив також, це споріднювало нас іще, він пейзажист, він писав пейзажі з натури, приносив, показував мені. А мені це наскільки знайоме, бо я теж, можливо, в той же день, тільки в іншому місці писав теж етюди. І коли він приносив, то нам наскільки легко було знаходити спільну мову. Він так добре розумів те, що йому говорив викладач. І потім є люди, які, приведу такий приклад. У мене в Котельві, я там народився, виріс, був один знайомий. Він займався деревом і він хотів навчитися живопису. Бачиш, що це нібито фізично просто, стоїш з пензлем, з фарбами, працюєш. І кілька разів ми їздили з ним на натурні замальовки, писали етюди разом. Я йому тут же підказував. Він говорить, а чому ти мені все розповідаєш? Абсолютно все, що знаєш, те, що... Так кажу, а ти попробуй візьми, те, що я тобі розповідаю. Ну, він, очевидно, народжений був для іншого, саме для роботи з деревом. Так що живопису він не освоїв. А Денис якраз та людина, яка вміє взяти. Той, хто до чогось прикипів найдужче, коли його життя веде кудись, не він там шукає щось таке надумане, щось робить, а те, що його нутро диктує, те, що просить його нутро. То тут якраз, ну як кажуть, легко пишеться, легко читається. І якщо художник намалював річ з любов'ю, а любов категорія незнищима, вона передасться глядачу. Я впевнений, що є в нього іскра Божа, і що він народжений і прийшов у цей світ для того, щоб стати гарним художником. Є така мудрість: створи собі учня, навчи його майстерності, щоб потім було в кого навчатися. То це приблизно вже зараз ця істина на практиці діє. Коли він виставляв свої роботи, не було картинної галереї, то коли я подивився, як він пише світло на снігу, то мені стало і приємно, і так, от, думаю, можна навчатися вже в нього. Так що це дійсно правдива мудрість, що створює учні, щоб було кого навчатися. Наше незнання від того, що він наш сучасник. Його творчість прозора, чутлива, щемно емоційна, як повість про незримий зв'язок поколінь, про Україну, яку ми не маємо права втратити, і про те, що істинно справжні люди і відчувають однаково. Неважливо, дорослі вони чи діти.
такого попадання в житті доводиться чекати дуже довго. А тут цілий світ, доторкнутися до якого може кожен. І розуміння, що всі тіні колись помруть від внутрішнього світла його полум'я. І віра на зламі епох у те, що наш золотий вік іще попереду. Я просто як відчуваю Україну, от мені дедалі просто хочеться більше відтворити це в своїх роботах. Для мене особисто краще і легше відтворити свою думку в роботі, чи то в маленькому етюді, чи на полотні, але набагато простіше висловити те, що я думаю. Те відчуття от України, яке дійсно є, я його все одно ні на що інше і не хочу приміняти, і не зміню. Питання в тому, що чи вийде в мене, чи вистачить в мене сили досвіду, щоб зуміти найбільш так достовірно це втілити в життя. Важко буде жити з тим, що я знаю, що я це відчув всередині, і цей образ його ніхто крім мене не побачив. Хочу просто вивести його, щоб люди побачили. Оце так, діти, я його топлю. Тоді, діти, що ж ви хочете? В бідності жили. Боже вас сохранити. Отопляли, ткали полотна, ото рушники. Боже, діти, Боже, як ви тепер такі розкошні. Дивляться тільки в телевізор, а ми ж тоді і ткали, і шили, то зразу каганчик, карасіру наливаємо у такий слоєчок, нотики з того, з рогозу, і ото сідаємо ще з дівчатами на полу, поли ж були отако дерев'яні, кроватів тоді не було після війни. Ставляємо відро, перевертаємо відро, каганчик на відро, сідаємо дужки 3-4 шить. Ото таке, діти, було. Трудні времена були під наше життя. Ото таке. І ткали, і шили, Боже, днями і ночами, як той казав, і на роботу ходили, і все, і шили, і ткали, і пряли. То мало спали, мало, а тепер розкошна молодіж. А як на Різдво у вас тут молодь час проводила? Боже, ворожили, було, ідуться перед Андреєм 13 грудня, ідуть дівчата, то чоботи через хату кидають, то колочки щитають, який кому попаде. Як кора обдерта, значить це буде вдовець. Ото ворожили, ходили, Боже вас охорони. Трудно люди жили після війни і все врем'я. А розкошні були і веселі. То таке, діти. Так слухайте, так, а що ви кажу, мене вже ті перегоняє.
Дорога – це той стан, в якому ми якби залишаємось самі з собою наодинці. Це як такий прискорений прообраз життя. Ти якби наче рухаєшся в просторі, а ти в просторі часу. Це дуже символічно життя і шлях. Це майже одне й те ж саме. Денис у нас взагалі, я думаю, що це майбутній наш геній. Я думаю, що ще пройде не такий великий проміжок часу, і ми будемо пишатися тим, що ми були присутні на такій презентації. Тому що роботи Дениса, я думаю, розлетяться по світах. І в нього вже на сьогоднішній день дуже багато шанувальників. Коли ми говоримо і пишаємося тим, що в Полтаві створюється своя мистецька школа, то маємо на увазі таких молодих талановитих художників, яким є Денис Городнічий. І мені б хотілося побажати Денису ніколи не втратити себе. Те відчуття от України, яке дійсно є, я його все одно ні на що інше і не хочу приміняти, і не зміню. Питання в тому, що чи вийде в мене, чи вистачить в мене сили досвіду, щоб зуміти більш так достовірно це втілити в життя. Важко буде жити з тим, що я знаю, що я це відчув всередині, і цей образ його ніхто крім мене не побачив. Хочу просто вивести його, щоб люди побачили. Bye.